Т-55, АГМ, стоп, хто випустив діда? Ще є борг у боргівницях у старої беброчки. Що там на сатанчик на розбір? О, Т-55. Пам'ятаю, коли ще дід, я катався на цьому танчику, як навалив. Вау-вау. Така потужна дизелюка, така приємиста машинка, яка приємна КПП. Все вручну, все механіка. Ніякої сраної електроніки. Тупо дідівська тачка, ну це що, блядь? АГМ, Т-55, АГМ, це що таке, блядь, не поняв, нахуй. При діді такої гуйні не було. А ну-ка, що це в нас от такого нового по гарматі? Це що за пиздець, блядь, 125 міліметрів на Т-55? Ви що, блядь, йобнусь, нахуй. А, так ще й опціонально 120 міліметрів для натовських образців. Ніхуя собі, блядь. Сказав я собі. Стоп. Що, блядь, механізм заряджання позаду башти, як на Ятагані? Йобаний насрав, це що тепер не потрібно ручками працювати? А ну що тут написано? Можливість вести птури на ходу на дистанцію 5000 метрів? Єбать, блядь, це я... Ох, ніхуя. Я не поняв, це в мене що тепер, не тільки телевізор. В мене ще й кулемет дистанційно керується, блядь. Це якесь свято, нахуй. Озброєння це, звичайно, класно, але я пам'ятаю, що коли вже з'явився Т-64, Т-72 та інші нові совкові танчики, Т-55 же не особо там танкував ці снарядики. Але сюди встановили новий динамічний захист ніж. Я розташу Вали його в бистроз'ємних модульних блоках спереду та з боків танка. Та того ж на танчик встановили новий комплекс активного захисту «Фантом». Добре, а що ж стосовно його швидкості? Я не поняв, вони що встановили сюди і двигун від Т-64? Це ж легендарний 5ТДФ. Так ще й коробку передач змінили. Мені й не снилося, щоб Т-55 міг їхати вперед 72 км на годину, а назад цілих 30 км на годину, враховуючи те, що колись назад він їхав усього лише 6 км. І екіпаж тепер складається усього лише з 3 чоловік. А оскільки заряджаючи нам більше не потрібен, у нас є автомат. Так то чи бачите, які особливості в нього є? Танчик може зрозуміти, коли його опромінюють лазером. І це дуже, мать його, круто. А ще на цьому танчику встановлений тепловізіонний приціл у навідника. І є дубльорна система керування вогнем. Тобто командир може вести вогонь з гармати. Так що і при базовій підготовці може долати водні перешкоди глибиною до 1 метра 80 сантиметрів. А найголовніше те, що база цього танку – це старенький Т-55. А в нас їх накопилося стільки, що ми можемо накліпати дуже багато таких модифікацій. Точної інформації про ціну цього танчика я не знайшов. Але чутьо діда підказує те, що ціна приблизно від 2 до 4 мільйонів доларів, а можливо і менше. По якому разі дід вважає, що до цієї пепочки повинна бути приділена увага, оскільки вихлоп після такої модифікації просто їбанешся. Так ще й переважна більшість комплектуючих нашого українського виробництва. Переходьте до телеграм-каналу, де ви зможете голосувати за танчики на розбір, та підписуйтесь на ютуб, де проводяться стріми, на яких ми граємо в ігри та відповідаємо на запитання наших глядачів. Пишіть, який танчик розглянути ще.